«Тихіше іде запис». Заслужена артистка України Мар'яна Сухолова поринула у творчий процес, аби презентувати черговий авторський шедевр. 1, 2, 3, 4, 5, як 4. Можна трошки музички мені у наушники більше дати. Я сукню нову сьогодні вдягнула, очі й губи підведу олівцем. Цю ніч новорічну хочу бути щаслива, та рік цей новий серце щастя несе. Мар'яна Сухолова не тільки співає, а й сама пише пісні та музику. А ще з любов'ю у серці до України береже і популяризує пісенну спадщину предків. Репертуар у артистки різноманітний. Працюю в основному з українськими піснями, сучасними і народними. Це є то коріння, яким я не нехтую. Пісні є надзвичайно різні, але те, що ми сьогодні зобов'язані, митці, музиканти, співаки, нести в першу чергу це українську культуру. І куди б не поїхали, в яку б країну, де б не перебували, ми повинні співати на своїй рідній мові. Ну, власне, це я і несу в своїй творчості. Перевагу я, звичайно, даю це авторським творам. Так, з ними складніше працювати, тому що вони незнані і невідомі, але ми ж працюємо для того, щоб за них почули і дізналися. І чим успішніше і вдаліше складена пісня, і чим і зможе зачепити слухача, глядача, тим, звичайно, що це краще, і вона буде мати рух в подальшому. Війна внесла свої корективи. Концертну діяльність змінили онлайн-проєкти. Знаємо навіть системи і алгоритми, так, і TikTok, і Facebook, і Instagram. Тобто, чим більше йде реакції навіть там, тим більше система пропагує тебе і включає в перегляди для інших людей. Ну, такий алгоритм, він, власне, і в житті. Зараз тенденції навіть цього повномасштабного вторгнення, відколи війна, подеколи навіть беремо, ну, це ніби так зі стьобом, так, з такою насмішкою, спокійно ми можемо брати російські пісні, але накладати український текст. Створюю такі авторські проекти, відео, де й залучаю своїх студентів, учнів. Вони вчаться, набуваються також досвіду, практики в цьому. І мені по-різному вдається. Тобто це може бути і патріотичне спрямування, також є проєкт, якщо брати з зимового циклу, так, це новорічно-різдвяна феєрія, яку я щороку проводжу, організовую. Це також і «Все буде Україна», що вже символізує, ми розуміємо, що це патріотичний проєкт. Поїздки до військових частин, благодійні заходи та виступи на підтримку захисників, а також донати. Такий от у співачки культурний фронт. Це все дуже сьогодні потрібно, тому що попри те все, слухач і глядач потребує пісні. Підтримували хлопців, і я завжди обдумовувала, ну, а що для них там виконувати, співати? Мені здавалося, ну, щось отак, от треба таке щемливе і, власне, про ту біль. Але ви знаєте, їм там цього вистачає, і в них там цього досхочу. Вони навпаки просять щось веселе, радісне, житі радісне, тому що наше завдання їх підтримувати і от вселяти цей от дух позитиву для того, аби вони мали більше сили, розуміння того, що їх тут чекають, люблять і допомагають, підтримують. Ми чекаємо їх всіх живими в себе в домівках. А талант до співу у пані Мар'яни виявили змалечку. Батьки всіляко підтримували творчі здібності донечки і не дарма. Конкурси, фестивалі, навчання в коледжі, потім виш, реалізація амбіцій у столиці, радіо, телебачення, перерва, народження донечки, далі з новими силами творчість та наполеглива робота над собою, розвиток і ось вона популярність. І не тільки в Україні, а й в Європі. Хоча творчий шлях, як то кажуть, через терни до зірок. Був він нелегким, тернистим, тому що все йшло поступово, все йшло потрохи, рухалося до якоїсь певної тої мети, певної тої цілі. Був період в моєму житті, коли я взагалі думала, що, ну, мабуть, не потрібно цим далі займатися, було і таке. Але все ж таки перебороло те от внутрішнє бажання.
І я дякую батькам за те, що вони все життя мене підтримують. І це такий процес, який постійно потребує от щось нового і творити над собою. Зупинятися не можна для того, щоб досягати якихось речей. Мар'яна Сухолова активно підтримує молодь, розвиває таланти, допомагає їх розкрити, раду передає досвід, викладаючи у кількох навчальних закладах краю – Мукачівському державному університеті та Ужгородському музичному коледжі імені Задора. Соломія Виничук – одна із студенток-артистки. Саме розпівуються. Вперед красиво, щоб не йшло в нас мусоглотку. Так? І сідаємо нижні нотки на грудний регістр. Перші кроки, перші успіхи. Соломія щойно повернулася з першим місцем у категорії «Естрадний спів», що здобула на конкурсі «Злата Фест». Каже, сповнена гордістю і вдячна за підготовку та підтримку своїй викладачці. Виступаємо ми часто, виступаємо на різних концертах і в коледжі, і поза межами коледжу, але все одно я хвилювалася. І навіть перед моїм виступом моя вчителька написала мені, що все буде добре, я тримаю за тебе кулачки, не хвилюйся, ти все добре вмієш, все добре знаєш, тому просто кайфуй від того, як ти співаєш. Це дуже гріє душу. Як тобі викладачка така? Вона дуже стильна, вона дуже сучасна, і мені найбільше подобається те, що вона завжди нас підтримує, навіть якщо ми самі розуміємо, що у нас не дуже виходить, вона завжди нас морально так підталкує і завжди хочеться більше і більше працювати. Її концерти, її виступи завжди надихають, тому що ти теж хочеш тягнутися до такого, мати такі ж результати і досягти таких самих висот. Важко співати? Насправді досить важко, це далеко не кожен зможе, це залежить тільки від організму людини, від її голосових зв'язок і, напевно, це навіть трошки робить мене особливою і всіх вокалістів особливими, тому що далеко не всі люди можуть співати, а у нас є такий дар, і ми ним дуже гордимося. З такими вчителями, з такими програмами, то я впевнена, що дуже швидко ми досягнемо хороших висот. А висот досягати легше, коли поруч професіонал своєї справи та ще й з глибокою душею і високоморальними принципами. Адже за красивою картинкою стоїть наполеглива і кропітка робота, у першу чергу над собою. І тут у нагоді стане посил молоді від успішної та відомої Закарпатки. Віру в себе. Дуже багато студентів, особливо початківців, звичайно, що в них немає тих навиків, вмінь і досвіду. Вони не, тобто відчувається в них невпевненість, так? І саме головне посил викладача – це втілити цю впевненість, змотивувати їх, щоб вони не хвилювалися, щоб вони не боялись. І навіть через роки є такий темперамент і тип самої побудови характеру особистості. Скільки б вона не вчилась, і скільки б вона не перебувала на сцені, все одно ти виходиш, ти хвилюєшся. І от вміння це в собі перебороти. Не боятись і, звичайно, що йти впевнено до тих цілей і мети, яку вони перед собою ставлять. Мар'яна Сухолова на додачі до викладацької діяльності успішно займається і науковою. Нещодавно захистила ступінь доктора та презентувала посібник «Сценічний імідж вокаліста». Розкрито в ньому концептуальні засади формування, успішного формування сценічного іміджу викладача вокалу в процесі професійної підготовки. І в першу чергу зазначено, власне, особлива увага відведена питанню індивідуальних і психологічних особливостей вокаліста. І, звичайно, що адресований цей посібник для фахової дисципліни 025 музичне мистецтво. Для тих, хто навчається, це і магістранти, і аспіранти, також для викладачів-практиків, тобто ті викладачі, які працюють зі студентами-вокалістами. Життєве кредо Мар'яни Сухолової – жити сьогодні, йти тільки вперед і ніколи не зупинятися. А про творчі плани та задуми, яких до слова чимало, каже, все згодом почуємо і побачимо.